Доволі продуктивною стала 38-ма сесія Білоцерківської міської ради, яка почалася з виступу Геннадія Джегора, депутата міської ради, що наразі є військовослужбовцем. Перш за все, я хочу подякувати Геннадію Анатолійовичу вам особисто і всім без виключення депутатам і членам виконавчого комітету за прийняття важливих рішень щодо підтримки наших військових частин і щодо підвищення обороноздатності нашої держави. Депутатами було підтримано звернення до Міжнародного олімпійського комітету щодо недопущення участі російських та білоруських спортсменів в Олімпійських та Азійських іграх. Декілька видів спорту хочуть допустити до Олімпійських ігор під нейтральним прапором. Це дуже важливо, ми повинні підтримати це рішення, так як дуже багато російських спортсменів високого рівня, я не кажу там спортсменів низького рівня, воюють проти нас зараз. Геннадій Дикий зачитав звернення до відповідних органів з пропозицією проаналізувати стан заселення гуртожитків закладів вищої та професійної освіти щодо можливості тимчасового розміщення у них внутрішньо переміщених осіб. З цією ж метою голова просить передати у комунальну власність гуртожиток на 100 кімнат, який не використовується вже протягом 20 років. Гарантуємо виділення коштів на реконструкцію гуртожитка під тимчасове житло. Це не перше наше звернення згідно цього гуртожитка на Росовій, чесно, вже четверте, можливо, чи п'яте тільки від нашої ради, але, можливо, зараз от такі події підштовхнуть, щоб нам все-таки передали цей гуртожиток і щоб ми його могли якимось чином облаштувати. Міський голова відзвітував про роботу міської ради та виконавчого комітету за 2022 рік. Геннадій Дикий висловив вдячність всій громаді за те, що у скрутних обставинах громада лишалася об'єднаною і віднаходила шляхи виходу зі складних ситуацій. Жителям громади варто звернути увагу на те, що змінилися графіки роботи центру надання адміністративних послуг та його віддалених офісів. Нові графіки вже оприлюднені на сайті міської ради. Виділено кошти та внесено зміни до відповідної цільової програми, що дозволить згодом розмістити ангіограф в приміщенні лікарні номер 2. По розподілу Міністерства охорони передбачається виділення за державний кошти за кошти Світового банку системи ангіографічну. Проектно-кошторисна документація зроблена, необхідно капітальний ремонт, можливість перерахувати по казначейству також є. Також радою було прийнято і змінено ряд місцевих програм та затверджено інші рішення, ознайомитись з якими можна на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.